Великоберезовицький ліцей не має свого укриття. Під час тривоги користується укриттям дитсадка, що по сусідству, каже директорка ліцею Юлія Паньків. Всього у цьому навчальному закладі 500 учнів та 52 працівники. Через відсутність захисної споруди діти вчаться за змішаною формою. До кінця року тут має бути сховище. Котлован вирили минулого тижня. На цьому тижні вже мають розпочатися будівельні роботи. І до кінця цього року, звичайно, я думаю, що вони встигнуть все збудувати. На спорудження цього укриття з бюджету громади виділять 2 мільйони 200 тисяч гривень. Ще 5 мільйонів 300 тисяч дає держава, каже голова Великоберезовицької громади Андрій Галайко. За його словами, раніше збудували шкільне укриття і в Буцнівському ліцеї. На спорудження цього укриття з бюджету громади витратили 1,5 мільйона гривень, каже Андрій Галайко. Тут збудували напівпідвальне укриття спортивну кімнату. До цього ліцей орендував укриття сусідньої будівлі, каже вчителька Ірина Стаюра. Нам було незручно переходити дорогу, там було мало місця, а коли в нас з'явилося нове укриття, тут більш приємніше, багато місця. Ну і дітям набагато цікавіше проводити тут час. Роботи вже основні завершено, воно розраховано приблизно до 150 чоловік. У нас в ліцеї навчається 117, плюс вчителі, в принципі, всі вмішаються. Як бачите, ми вже розставили парти і крісла для початкової школи. Тут лишили місце, бо це приміщення у нас подвійного призначення, воно йде як спортивна кімната і як найпростіше укриття. Це укриття має підведене водопостачання та водовідведення, санвузол і електричне опалення. Також є вентиляція та інтернет. Розмалювали стіни в укритті студенти Тернопільського педуніверситету, каже директор Буцнівського ліцею Роман Коляса. Повністю завершили до нового навчального року і будівництво укриття у Петриківській гімназії, каже її директор Василь Ковальчук. Роботи тривали менше року. Площа цього укриття – 250 квадратних метрів. Починали з нуля, викопували, забрали землю, демонтували водопровід, забрали електроопор і починали копати фундамент. В школі у нас є 125 дітей, працівників у нас є 30, а зали оці, що є, розраховані до 300 чоловік, до 300 дітей, без спортивної кімнати, яка там обладнана в тому приміщенні. На це укриття з бюджету громади виділили 3 мільйони 300 тисяч гривень, каже Андрій Галайко. У майбутньому тут планують спорудити спортивний зал. Також у планах будівництво ще одного укриття в селі Острів, каже голова громади Андрій Галайко. Це дошкільний навчальний заклад, садочок в селі Острів. Ми вже виготовляємо проєктно-кошторисну документацію і також будемо будувати. У Великоберезовицькій громаді усього 17 навчальних закладів, 3 з них не мають укриттів. На побудову захисних споруд спрямували 6% бюджету громади. Про це повідомив начальник відділу освіти Великоберезовицької селищної ради Василь Цаль. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.